Як правило, це відбувається хода, плюс фестиваль, плюс концерт, плюс якийсь майданчик, де велика кількість локацій сімейного сервісу, консультації, спорт, розвага. Тобто це один день корисного дозвілля для сімей, для дорослих, для дітей, для літніх людей. Сьогодні це надзвичайно важливо створювати усіма зусиллями цю вуличну традицію вуличного сімейного дозвілля. В останні 3 роки, на жаль, на рівні державних органів влади чиниться достатньо такі агресивні дії для того, щоб вирізати сім'ю із законодавства і суспільної традиції. Тому сьогодні піднімаються і громадські організації, і громадяни, і церковні організації для того, щоб публічно захищати те, що для нас є надзвичайно цінним.